Дорогі друзі, вітаю вас у дзеркальній залі Львівської національної опери, де ми впродовж 10 днів разом із фестивалем камерної музики «Дзеркало» віднаходили своє музичне відображення. Передусім ми дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість збиратися тут, що маємо можливість запрошувати вас на наші концерти. Дякуємо кожному українцеві і кожній українці, які в лавах Збройних сил України зараз захищають нас від російської агресії. Хочу запросити до слова арт-директора фестивалю «Дзеркало» Миколу Гречуха. Дорогі друзі, оцей урочистий вечір закриття фестивалю, я надзвичайно вдячний усім, хто спричинився до творення фестивалю камерної музики «Дзеркало». Насамперед, я дякую нашим спонсорам. Це німецька організація GVL, також клініці стоматологічного відновлення «Симетрика» за підтримку. Дякую керівництву Львівської національної опери в особі Василя Вовкуна за всебічне сприяння організації цього фестивалю та неоцінену допомогу. Звісно, мої вітання і подяка нашій команді, яка кілька місяців робила все можливе і неможливе, щоб цілий марафон пройшов настільки успішно. Це координатор фестивалю Тарас Різняк, помічник арт-директора Олександр Вавренюк, SMM-менеджер, авторка текстів та перекладів Звенислава Саф'ян, наш дизайнер Максим Паленко та модераторка усіх концертів Ольга Лозинська. Сердечна вдячність моїй дружині та співзасновниці фестивалю «Дзеркало» Оксані Гречук. Особлива шана нашим музикантам, високопрофесійним солістам та колективам, які приїхали з Києва, Одеси, Дніпра. Вони через обстріли, загрози, складнощі змогли прибути до нас та поділитися унікальними інтерпретаціями. Найголовніше, у кожному концерті слухач знайшов своє музичне відображення. Також, звісно, дякую нашим слухачам, вам. Ваша підтримка впродовж 10 днів була незабутньою і надихає на подальший розвиток. Найбільша подяка Збройним силам України, без яких проведення фестивалю було б неможливе. Вірю, що сила мистецтва у цей важкий час здатна відкрити більше світла всередині нас. І певен, що й надалі ми докладатимемо зусиль для розвитку фестивалю «Дзеркало». Слава Україні! Я в свою чергу подякую Миколі Гречуху за ідею цього фестивалю, за втілення цього фестивалю. Дякую! Микола змушений повертатися до музикантів, так як сьогодні він не лише арт-директор фестивалю, людина, яка координувала всі найменші деталі, також він сьогодні і виконавець. І, власне, на завершення нашого фестивалю звучатиме двох геніїв, це Моцарт і Станкович. Але перед тим, як я розповім трішки про цю музику, декілька технічних повідомлень. Ми знову ж таки ведемо
пряму трансляцію на YouTube-сторінці Львівської національної опери. Тому, дорогі друзі з усього світу, де б ви зараз не були, якщо ви приєдналися до нашої трансляції чи навіть дивитеся у записі наш концерт, ми раді вас вітати у дзеркальній залі Львівської національної опери. І також у разі повітряної тривоги, то ми змушені будемо призупинити концерт, відповідну трансляцію, аж до відбою тривоги у місті Львові. Ви можете донатити на потреби Збройних сил України. Є лінк, прикріплений в описі до трансляції на YouTube-сторінці опери. Отже, сьогодні звучатиме музика, звично для нас, коли звучить музика, класика і також українська сучасна музика. І тепер це звично для половини світу, коли в програмах найбільших сцен, найбільших концертних залів звучить поряд із Моцартом імена також українських митців. І Моцарт і Станкович – це музика композиторів, які ми сьогодні будемо слухати. Моцарт як символ класичної музики і митець, без якого неможливо уявити в принципі класичну музику, європейську музику. Також Станкович, без якого українська музична культура абсолютно неповна, абсолютно неможлива. А якщо неможлива українська музична культура, то неможлива і європейська. Отже, серенада Вольфганга Амадея Моцарта для дуже нетипового складу, така яскрава музика геніального Моцарта з усією його дитинністю і разом з тим, з філігранністю кожної деталі, кожного штриха. Моцарт не просто став символом класичної музики. Дуже багато факторів впливало на це за останні більш ніж 250 років. Моцарт, мені здається, і сам є музикою. Він є абсолютом звучання. Він музичний чарівник, який вже впродовж кількох століть нас постійно захоплює і дивує, наче вперше. Отже, Вольфганг Амадей Моцарт, серенада номер 10 гран-партіта для 12 духових інструментів та контрабаса у 7 частинах. І під ваші аплодисменти я запрошую солістів. Партія гобою Маркіян Максимів, партія другого бою Денис Гриньов, кларнети Микола Гречух та Назар Хижий та Ігор Бей, бас-кларнет Олександр Вавренюк, валторна Олег Казиду, валторна Тарас Яворський, Олександр Пронюк, Сергій Радзілевич, партія фаготів Михайло Лисюк, Богдан Гриньків, контрабас Дмитро Павловський, диригує Іван Чередніченко. Thank you.
Thank you.
Друзі, поки в нас тривають деякі логістичні зміни на сцені, ми готуємося до останнього твору в цьому концерті і останньому твору в цьому першому сезоні фестивалю камерної музики «Дзеркало». Я мушу вам про дещо сказати. Нагадати, перш за все, що ми далі ведемо пряму трансляцію, ви можете задонатити для потреби Збройних сил України. Лінк прикріплений в описі до нашої трансляції на YouTube-сторінці Львівської національної опери. І є ще таке особисте прохання, напевно, від усіх музикантів, і від менеджерів, і взагалі від людей, від команди нашого фестивалю. І пам'ятайте про те, що кожен фідбек для музиканта є надзвичайно важливий. Нехай це буде просто позначка локації, чи фестивалю, чи артиста у ваших соціальних мережах. Нехай це буде коментар під фотографіями. Нехай це буде ваш пост-відгук. Це має усе дуже велике значення. Це насправді ми дуже сильно цінуємо. Пам'ятайте про те, що особливо такий складний час культура потребує підтримки, і ваші такі коментарі, ваші відгуки і ваші слова підтримки, і те, що ви просто приходите на концерти, надзвичайно є цінним. І знаючи, що це остання можливість в цьому сезоні фестивалю сказати про дещо важливе, то я не знехтую цією можливістю. І котре подякую усім вам, що ви є з нами, котре подякую усім, хто зараз до нас приєднався на YouTube-трансляції, хто з нами офлайн чи онлайн. І музика сьогодні, і музика усіх днів фестивалю – це було справді дзеркало. Дзеркало, в якому кожен слухач, публіка могла знайти своє музичне відображення. Це була надзвичайно різноманітна музика. Музика Київської камерати з сучасними творами українських майстрів. Це був колоритний запальний танок Одеської камерати. Вчора звучала електроніка з класичними інструментами «Відзеркалення з зьобом». Тут виступала Богданна Південко з Дмитром Таванцем, тут виступав київський квартет саксофоністів, львівський «Фенікс», львівський квартет кларнетистів. Тут постійно творилося життя, створювався оцей постійний гамір музичний. І кожен, хто приходив, я знаю, що це з хорошими емоціями він йшов, і дійсно музика ставала тим дзеркалом. Бо коли ми говоримо і слухаємо ніжного Моцарта, то все-таки почерпаємо і знаємо, що це музика строгого Відня, такого канонічного, правильного, такого зразкового, до якого хочеться дотягнутися, тільки він вже ніколи не повернеться. І музика, яка зараз звучатиме, це музика українська, в яку колись глянуть інші покоління через багато років, і цю музику, як у дзеркалі, зможуть знайти так багато того, що відчуває Станкович, те, що він втілює, таку складну картину минулих століть, прагнень, болю, смутку, зневіри, звитяжних перемог і цієї тяглості традиції, це теж дзеркало. І також глянуть в цю музику, музику Станковича, як в дзеркало втілення майбутнього, те, що він прорік нам, те, що він залишив у своїх творах. І мені здається, Станковичу і композитору так органічно вдається переплітати, знаходити оцей фольклор і витисати найсокровенніше, вплести музичне полотно у ці фольклорні мотиви і надати їм не просто яскравішого звучання, надати такої повноти барви, дати їм нове дихання, зрештою, просвітити і показати це нам, як палімпсести, на такий масштаб великій стіні звуку. Ми розпочинали фестиваль з музики Євгена Станковича і Валентина Сильвестрова, дуже символічно, з Київською камератою. Сьогодні ми завершуємо фестиваль разом із камерним оркестром Львівської національної опери під керівництвом Івана Чередніченка. І завершуємо дуже символічно, знову звертаючись до життєдайного джерела української культури, джерела, яке живить нас, джерела, яке дійсно дає нам дуже багато сили, тому що попереду в нас дуже довга і складна дорога. І третя симфонія
камерна симфонія Станковича з оцією солюючою флейтою, як блукаючий голос самотньої людини, зболений голос, і скільки зараз тих голосів серед вихору, серед метушні, серед галасу життя, серед постійного руху життя. Це музика для нас, сучасників Станковича, як нагадування про важливість не втратити найцінніше, не втратити глибини життя, не втратити його цінностей і, зрештою, не втратити себе. Вашій увазі Євген Станкович, камерна симфонія номер 3 для флейти та 12 струнних інструментів. Солює Андрій Карпяк. Запрошує на сцену соліста, камерний оркестр Львівського національного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької та диригента Івана Чередніченка.
соліст Андрій Картяк. Камерний оркестр Львівської національної опери. Диригент Іван Чередніченко. На цій потужній ноті з таким світлою вірою в наше майбутнє я дякую усім вам. Це було завершення першого сезону Всеукраїнського фестивалю камерної музики «Дзеркало». До нових зустрічей, обов'язково до нових зустрічей. І слава Україні!